Історія загону РВС бере початок від 20 вересня 1967-го. Щоправда, тоді ще не було цієї назви – розвідники військової слави. Вона з'явилась у листопаді на загальних зборах. Та ще до цього вчителька історії Валентина Ващенко повела учнів 7 класу у похід. Маршрут був недалеким – Краснолуч, Боково-Платове, Антрацит. Тоді на місцях оборонних боїв 395-ї стрілкової шахтарської дивізії ще збереглись окопи, лінії переходів, бліндажі. Діти збирали чимало військових реліквій, пробиті кулями каски, осколки мин та знарядів, гільзи. З цього і почалось вивчення ними історії боїв у нашому краї. Тянулись діти, і що цікаво, вони не балувались. Вони як-то зовсім інші. От на уроки, допустимо, він пошалить там мог десь і не вивчить. А тут він, що не предложиш, тягнеться все, бажання допомогти, прийняти участь. Розширювати загін почав у 1968-му. Тоді школярі долучились до пошуків зниклих безвісти льотчиків 8-ї повітряної армії. Юні розвідники зустрічались з ветеранами війни, випускниками і курсантами військових училищ, листувались з архівами. І вже один із перших походів по місцям боїв на Міусі показав. За спогадами старожилів, РВСівці можуть встановити долю загиблих воїнів. За допомогою очевидців боїв члени загону виявили 14 місць падіння радянських літаків. За їхніми уламками та номерними знаками встановлені імена 11 екіпажів. Та найдовше 9 років шукали Лілію Литвяк. За цими цифрами – робота сотень школярів, які у різні роки входили до загону. Тепер вони згадують про ті часи, як про школу життя. Ті речі святі. Коли момент розкопок, роботи з бабушками, коли опрашували, отключалось все. Там работалось вот только мысли были об этом, было общее дело вот это искать. Вот детство тогда оно и уходило, кстати. В тот момент, вы знаете, усталость, боль какая-то там, вялость, все отходило на второй план, все были, ну, было интересно просто, понимаете, занимались раскопками, поисками, было интересно. Быть членом отряда РВС – это такое, знаете, событие из школьной жизни, которое, наверное, не забудется никогда. И уже вот 30 лет будет в следующем году, как я закончила школу. Но тем не менее, когда мы встречаемся и встречаем своих одноклассников, то, конечно же, мы в первую очередь вспоминаем свои походы. Пошукова робота розвідників військової слави дозволила зібрати і накопичити багатий і цінний матеріал. Він став основою шкільного музею бойової і трудової слави. Першу його залу відкрили у 1975-му, другу – у 1985-му. З того часу їх відвідали понад 100 тисяч людей. У гімназії музей вважають своєю гордістю. Приезжали ветераны 8-й воздушной армии, они собирались со всех уголков нашей необъятной Родины. И сюда подъезжали карусы. Их надо было встречать, их надо, конечно, поэтому и деток мы готовили. Все, когда на открытие музея, на открытие уже памятника. Это была такая гордость для нас. Ну, конечно, это же и большая ответственная работа. Загалом хлопці і дівчата під керівництвом Валентини Ващенко пройшли понад 20 тисяч кілометрів. Вони встановили імена понад 800 загиблих солдатів. Відновили 30 невідомих могил. За участі РВСівців встановлені пам'ятник, 3 обеліски і 12 пам'ятних знаків. 15 вулиць і площ мають імена героїв, долю і подвиг яких встановили красноучани. Ірина Койбіда, Ігор Мухін, Марина Михайлова, Наталя Шевченко та Наталя Романова. Новини телекомпанії «Луч».